Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо сьогодні вівторок, 7 липня, на нашому студійному 12.20. В студії Галина Івашова, за операторським пультом Денис Вакар. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». Нас можна слухати на 92FM у обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. І переглянути запис нашої програми можна на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilny.media. Ми працюємо наживо. Телефон студії 769240, код Миколаїв 0512. Отже, приєднуйтеся до нашої розмови. Триває сезон фестивалю лабораторії інклюзивних мистецьких практик «ФЛІМ», під час якого відбуваються вебінари на різні теми, що стосуються людей з інвалідністю. Вже найближчої середи, 8 липня, відбудеться вебінар, в ході якого піде мова про реабілітаційні можливості соціально-інтерактивного театру. Отже, у програмі «Радіо День» ми з'ясуємо, що ж таке соціально-інтерактивний театр, які його функції і яка роль цього проєкту для людей з інвалідністю. Представляю гостю у студії, авторка проєкту «ФЛІМ» Лариса Калініна. Пані Лариса, вітаю вас, доброго дня в нашій студії. На зв'язку зі студією також протягом ефіру буде авторка вебінару Тамара Наук та арт-терапевт, викладач акторської майстерності та сценічної мови Оксана Папета. Це вже протягом ефіру. Пані Ларисо, поки питання буде першим до вас, ми говорили на початку програми про те, що були кілька вебінарів, так? Вже теми різні. Про що говорили? Що трошки нагадаємо нашим слухачам? Угу. У нас відбулось декілька вебінарів, але ще у нас такий прорив, як тільки карантин пом'якшували, ми встигали ще проводити і майстер-класи офлайн, наживо. Угу. Що стосується, давайте я розповім про те, що було наживо. Да? У нас 16 та 17 червня відбулись майстер-класи з образотворчого мистецтва. Їх проводила Тетяна Павлівна Коляда, це викладач образотворчої майстерності будинку дитячого та юнацької творчості Заводського дому творчості району. Асистентом була у неї Анна Калініна, випускниця Миколаївського муніципального академічного коледжу. Да, до речі, це моя донька. Вона закінчила і вчора отримала диплом. Вона стала випускницею, отримала спеціальність декоративне ужиткове мистецтво та образотворче мистецтво. Вона у мене є людиною з особливостями. І вже цей майстер-клас, вже його інклюзія була в тому, що ведучі була людина, її керівник, яка її виховала, і людина з особливими потребами. На цьому майстер-класі ми зв'язалися з організацією кают-компанія незламних, і прийшли люди з ментальною інвалідністю. І у них було вже два майстер-класи. Тема цих майстер-класів – пейзаж моєї душі. І виявилось те, що людям, яким 35-40 років, вони ніколи в житті не малювали. Вони ніколи в житті не брали в руки пензлик, вони не знають, які кольори є у фарб. І для них це було відкриття. Але ті роботи, які вони отримали, це такі пейзажі, ми вже думаємо про те, щоб створити виставку цих робіт, бо є що показати. По-перше, вони відчули себе майстрами, в них є вже такі продукти творчі, які вони понесли додому, і всі батьки сказали, що куплять рамочки, і ці картини будуть у них вдома. І у нас ще є запит, ми плануємо ще провести майстер-клас. Далі, мені хочеться сказати про те, що у нас відбувся вебінар Оксана Кравчик, це місто Харків, директор музичної школи номер 5 міста Харкова імені Ісака Дунаєвського. Дуже цікавий вебінар. На ньому була присутня не тільки місто Миколаїв, Миколаївська область, була присутня вся Україна. Це нас дуже так втішило. І на цьому вебінарі вона розказала про свій досвід роботи своєї школи з інклюзивної музичної освіти дітей. Вона презентувала зарубіжний досвід, бо вона була в Польщі і в декількох країнах, і це було презентовано. Вона презентувала і подарувала зошит для викладачів музичних дисциплін, для того, щоб вести спостереження за своїми вихованцями і навчати. І дуже такі були позитивні відгуки про цей майстер-клас. Це надає можливість нашим викладачам, наших музичних шкіл, гуртків музичних йти далі, і вони мають вже методику, як працювати з такими дітками. До речі, я говорила про
майстер-класи, які проходили на базі будинку дитячої та юнацької творчості Заводського району. Ми дуже вдячні директору Заводського дому творчості Іванову Олегу Володимировичу за підтримку нашого проєкту, за те, що він дозволив провести на базі їх закладу ці майстер-класи, тому що в них є мольберти, в них є все пристосовано для того, щоб люди займалися образотворчим мистецтвом. Стосовно того, що у нас ще відбувалось, у нас 19 червня був вебінар, який проводила Наталія Баранник, це місто Полтава, акторка театру сучасного діалогу. Це був вебінар, присвячений створенню інклюзивної вистави з незрячими людьми. Цікавий досвід Полтави був презентований. Далі у нас ще були вебінари. Вибачте, у нас вебінар відбудеться завтра. Це там, да, Тамара Наук. У нас цікавий вебінар, присвячений темі соціального театру як засобу реабілітації. І у нас дуже цікаві були майстер-класи Оксана Папета, місто Київ. Це майстер-клас з акторської майстерності та сценічного мовлення, і у нас був дуже-дуже цікавих два майстер-класи, яких провела Олена Чімка, місто Київ. Це майстер спорту України міжнародного класу, п'ятикратна чемпіонка світу, восьмикратна чемпіонка Європи зі спортивних танців на візку. Це переможниця національної премії «Гордість України», володарка Всеукраїнської премії «Жінка третього тисячоліття». Вона провела майстер-клас «Станок моєї душі». Це був перший майстер-клас для керівників хореографічних колективів і для всіх бажаючих. І другий майстер-клас – це був майстер-клас з танцювальної хореографії для людей з ментальними порушеннями. Пані Ларисо, є вже пані Оксана у нас на зв'язку. Зараз поспілкуємося, а потім продовжимо наш ефір. Алло? Так. Алло, пані Оксана, доброго дня. Отже, говоримо ми з пані Ларисою Калініною, сьогодні говоримо ми про вебінар, який буде в нас завтра, реабілітаційні можливості соціально-інтерактивного театру. Але перед тим ми ще згадали, що були майстер-класи, так? І ви також проводили з акторської майстерності. Так. Пані Оксана, в чому особливість проведення саме таких майстер-класів? Будь ласка, розкажіть нам. Ну, насправді, для людей з інвалідністю надзвичайно потрібно, щоб вони були прийняті. І майстер-класи дають можливість через творчість, через включення таке, відчути свою потребу, необхідність, свою значимість і важливість. І саме мистецтво з давних давен зцілює людей. І наразі під час майстер-класів ми спостерігали, як діти, дорослі з інвалідністю, вони розквітали, вони відчували свободу. Саме творчість, перевтілення, рух надавало можливість, і ми це бачили, як вони розкриваються, як знімаються ті такі обмеження, і вони посміхалися, вони перевтілювалися і знаходились в такому прекрасному просторі творчому. І дійсно така була надзвичайна атмосфера. Я хочу сказати, що наразі людям з інвалідністю і дітям надзвичайно потрібно прийняття, наше прийняття здорових людей. І насправді вони не бажають бути обузою, да, а хочуть бути потрібними і прийнятими, і корисними. Тому така творча терапія, вона надзвичайно потрібна, і цей напрямок, ця реабілітація, вона корисна і важлива. І потрібно, звичайно. Ви до Миколаєва приїздили, так, пані Оксано? Так, ми приїздили до Миколаєва і якраз і провели кілька майстер-класів. Адже діти і люди з інвалідності, їм потрібні не лише, скажімо, наші такі відкуплення якесь, да, а саме їм потрібно бути потрібними нам. І такими ж прийнятими суспільством і, тобто, соціалізованими. Коли вони, да, соціалізовані. І коли вони через творчість
долають ті бар'єри, так, бар'єри, які здоровими людьми вибудовуються, адже нам не дуже приємно бачити якісь вади, так, а через мистецтво вони ці вади і ці обмеження долають. І це, ну, дійсно відбувається така дивна, чарівний процес. Дякую, пані Оксано. Дякую, що були з нами на зв'язку. Вам успіхів і гарного дня. Вже на зв'язку зі студією була пані Оксана Попета, арт-терапевт, викладач акторської майстерності та сценічної мови. Ну, хочу сказати, що пані Оксана була не тільки як ведуча майстер-класів, вона ще була асистентом у Олени Чінки, про яку я казала. Про яку ми говорили до того, як зв'язалася з пані Оксаною. Ми дуже вдячні нашому телебаченню, вони зняли про неї сюжет, і цей сюжет був показаний по Україні, і хочу сказати, що сюжет про Оксану Попету набрав сьогодні 300 тисяч переглядів. Це, ви знаєте, для нас, для нашої організації, для мене, як для автора проєкту, це говорить про те, іноді буває дуже складно, і думаєш, боже, ну я не можу вже, як це складно людей зорганізувати, зробити цю розсилку. Ти ж сидиш і оце в комп'ютері, ти кожному розсилаєш. Оце... Фізичних сил багато витрачаєш, і час. А коли ми про це нам зателефонували і сказали, що більше 300 тисяч переглядів, я кажу, ну, значить, це потрібно Україні, люди дивляться, пишуть, ви молодці, ви робите таке гарно. Підтримка така від людей насправді. І це дає тобі наснагу іти далі і долати всі ті негаразди, які є. Ну, тобто це дуже цікавий такий був досвід. І знаєте, у нас є така активістка Валентина Ігнатова, міста Нова Одеса. Звичайно. І вона приїхала, і вона сказала на першому майстер-класі, я ніколи не танцювала, але вона танцювала. І вона на своєму інвалідному візку рухалась так пластично, так красиво. І були такі етюди, і вона дуже дякувала Олені за такий класний майстер-клас, подарувала їй куклу-мотанку, Олена була дуже така, знаєте, зворушлива цим подарунком. Тобто це говорить про те, що це потрібно для таких людей. Тетяна Коваленко – це людина, яка танцює на інвалідному візку, вона також була в захваті. І це дає нам можливість зробити щось для цих людей, коли вони мають таку класну таку можливість потанцювати. Проявити себе. Пані Лариса, є вже на зв'язку Тамара Наук. Зараз слухаємо, потім продовжимо програму нашу. Алло, пані Тамара. Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні в студії в мене Лариса Калініна, і ми говоримо з нею про вебінари, які були раніше також. Ми сьогодні згадуємо про вебінар, який буде завтра. Реабілітаційні можливості соціально-інтерактивного театру. Пані Тамаро, будь ласка, ви як авторка проєкту, будь ласка, розкажіть нам, власне, про цей вебінар. Дякую вам дуже. На цьому вебінарі я хочу поділитися своїм досвідом створення діяльності та досягнень соціально-інтерактивного театру організації благодійне товариство допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень джерела та інклюзивної театральної студії імпровізації «Далі буде». Учасниками цих проєктів є дорослі люди з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. В своїй роботі ми використовуємо різні методики партисипативного театру, театру участі. Це плейбек-театр, форум-театр, постдокументальний театр. За 6 років було реалізовано багато цікавих проєктів. І спостерігаючи за психологічними змінами, які відбуваються з учасниками театру, ми зробили висновок, що такий театр для людини з інвалідністю створює умови для розвитку творчої особистості, забезпечує зайнятість, включення до місцевої спільноти, реалізацію суспільно-корисної діяльності, а також сприяє соціалізації та може стати дієвим інструментом соціально- та психолого-педагогічної реабілітації. А для суспільства такий театр може стати агентом змін, інструментом дестигматизації, засобом інформування та неформальної освіти. Тому що театральна діяльність спрямовується на створення тематичних вистав, які сприяють приверненню уваги громадськості до порушень прав таких людей та попередження поміщення людей з інвалідністю в інтернатні заклади. Це так коротко. Це ще коротко про цей вебінар. Пані Тамаро, дякую, бажаю успіху. І дуже до зв'язку. Щасливо. Це була авторка проєкту Тамара Наук. Тут кілька таких вона тез важливих сказала, пані Лариса. І зокрема про те, що такий театр може бути агентом змін.
у ставленні до людей так. з особливими потребами, з інвалідністю, да, людини з особливостями. І все ж таки знову про ставлення до людей в нашому суспільстві. Ви знаєте, ставлення змінюється. Я не можу сказати, поступово змінюється. Воно що так, знаєте, як та бурхлива хвиля змінюється. Ні, але ставлення змінюється, і відбувається це через самих цих людей, які мають інвалідність. Вони стають іншими. У них іде геть агресія. Вони стають більш зануреними у творчість. Людина, яка займається творчістю, вона щаслива. Вона не може бути там, вона не може сказати якісь там погані речі. Вона стає добрішою. І суспільство змінюється, бо такі люди інтегруються. Знаєте, от ми проводимо майстер-класи, і ми бачимо, як змінюються і батьки, бо батьки також вони мають такі негативні наслідки, коли вони свою дитину все життя тягнуть. Але якщо це дорослі люди, їм вже по 30, по 40 років, і ці мами, вони бачать, що ця дитина, вона занурена у цих мурах своєї хати, вона нікуди не йде, а вони бачать, що людина творить. Я кажу, мами привели своїх дорослих дітей на майстер-клас з образотворчого мистецтва. Я говорю, мами, у нас ковід, почекайте, ми маємо тільки 10 осіб. Діти лишають аудиторію, і вони лишають. Батьки йдуть. Да, батьки йдуть, і вони зовсім себе комфортно почувають. Вони бачать, що немає до них ніякого такого, знаєте, такого мови ворожнечі. Вони малюють там, ми включаємо їм музику, вони малюють під музику. Тобто, і це дає можливість змінитись. Дивіться, Людмила Бондар, наш міський палац урочистих подій, вона надала нам приміщення до проведення майстер-класів. Олег Володимирович Іванов, директор БЮД Заводського району, він надав приміщення. Тобто і дирекція вже наших закладів культури, вона ставиться більш позитивно. Вона бачить, що є така можливість для людей займатися. До речі, від кают-компанії Незламних такий запрос до Олега Володимировича, що може на базі БЮД створити групу з образотворчого мистецтва, щоб викладачі їх навчали малювати. Це саме люди з інвалідністю. Да, це саме люди з інвалідністю. Вони вийшли з таким запитом до дирекції, вони хочуть приходити і малювати. Це дуже важливо. Тобто мури, бачите, змінюються, і дирекція йде на зустріч. Тобто це, такі родзинки нашого міста. І місто змінюється. І сьогодні, коли ти бачиш таку людину, вона усміхнена, вона добра, і це класно. Це правда класно, і тоді ми робимо це заради цього. Ми хочемо, щоб наше місто було іншим, і щоб у нас люди ці почували себе дуже гарно. І ми, нормотипичні, здорові люди, до них по-новому відносились. Хочу сказати, що спілкування з людьми з інвалідністю і мій особистий шлях, він дуже змінив мене. Я могла сказати, коли дитина-інвалід кричала в маршрутці, сказала, що ви там заспокоїте її, тепер я знаю. Я кажу, не трогайте цю маму, не чіпайте, зараз вона заспокоїться. Це така особливість дитини. Тобто і я змінююсь, і це змінює мене. Це такі... це, власне, справа, мені такі заходи, зокрема, вебінари. У нас, бачите, у нас були і вебінари, у нас були і майстер-класи. І майстер-класи, да. І у нас 30 червня був цікавий дуже майстер-клас. Цікавої людини. Це Олександр Виноградов, це людина, яка працює практично за кордоном. Це у нього екстрім-шоу. Він зараз уїхав працювати в Турцію, і він проводив майстер-клас для тих, хто цікавиться інклюзивною хореографією. Сам Павло Олександр, він з особливостями чи ні? Ні. Але він працював з колективом «Без слів», це глуханімі дівчата. Це тут у нас в Україні. Так, це в нас в місті. Він наш, місті. він наш миколаївський. І в нього були на майстер-класі люди з інвалідністю, які вони наприкінці, я викладу відео, вони вже танцювали в групі, і ніхто б не сказав, що це людина з інвалідністю. Тобто за ті 2 години, там трошки більше, майстер-класу, людина стала адаптованою в хореографії, і ці люди танцювали. Це неймовірно. Це ти бачиш, і ти кажеш, клас є. Ми це зробили. Це хореографія, це хореографія. А театр, все ж таки, ми сьогодні більше говоримо і про театр. Да, дивіться, у нас
У нас пройде майстер-клас 29 серпня. У нас буде майстер-клас Михайло Урицький, це місто Київ, це режисер, який створює інклюзивні вистави. Мауглі. Мауглі, так, це інклюзивна вистава. Перша його вистава, за яку він отримав київську золоту пектораль в місті Києві, це 2016 рік, це за Оскар і Рожева дама. За Еріком Шмідтом, це листи хлопчика, який помирає від лейкемії. Це лялькова вистава, яка отримала золоту пектораль у трьох номінаціях: за кращу режисуру, за кращу сценографію і за кращу акторську роботу. Він буде давати у нас майстер-клас. Спочатку це буде майстер-клас онлайн. Це створення інклюзивної лялькової вистави. І пізніше він створює у нас тут одну виставу, і він приїде у місто Миколаїв, і в серпні він дасть майстер-клас наживо, офлайн, це акторська майстерність в інклюзивному театрі. Тобто наші керівники театральних колективів і всі, хто цікавляться, можуть прийти на цей майстер-клас. До речі, у нас ще буде майстер-клас з образотворчого мистецтва в серпні, бо є запит від кают-компанії незламних, вони ще хочуть. І у нас буде ще майстер-клас з хореографії. Це Катерина Слободян, випускниця Університету культури, співзасновниця і організатор шоу, як світодіодного шоу в місті Миколаєві. Вони брали участь у нас у заключній виставі «Країна Флімп». Вона має досвід маленький, інклюзивний. Вона буде давати, як володіти своїм тілом. І я планую дати свій майстер-клас наживо. Так, поділіться з нами. З методики створення інклюзивної вистави. В мене є досвід трьох інклюзивних вистав. Це дуже цікавий досвід. Це мій особистий досвід. Якщо б мені сказали спочатку, куди ти лізеш, я б, може, і не вирішила, але коли ми почали працювати, то там були такі інсайти, такі відкриття, і я знаю, як це можна зробити, і як самому написати п'єсу, і який матеріал є, як це скомпонувати, як працювати з людьми з інвалідністю, даже з тими, хто не може розмовляти, але вони пластично можуть грати на сцені. У нас же є люди, у яких немає мовлення, то я поділюсь своїм досвідом, бо є цікавий досвід. І взагалі у нас іде дуже потужна робота над збіркою. Ми вирішили вже закрити прийом статей, але вся Україна нам все шле свої статті. Це методика створення інклюзивних вистав, це методика арт-терапевтичної роботи. Тобто велика-велика кількість. Я зараз роблю редакцію цих статей, ми їх збираємо, розподіляємо за розділами. Буде такий великий, потужний методичний матеріал для наших містян, всіх, хто цікавиться мистецтвом і інклюзією. І взагалі я вивчаю закордонний досвід. Інклюзія – це цікаво. І сьогодні я зранку прочитала інтерв'ю і статтю про дівчинку, яка стала брендом якоїсь компанії, яка створює одяг, і це дівчинка з синдромом Дауна. І вона себе дуже-дуже гарно почуває, і вона в неї фотосесії, і ще один сьогодні, чогось так сьогодні відео, коли дівчинка з синдромом Дауна займається фігурним катанням. І дуже-дуже вдало. І їде на Олімпіаду, на зимову Олімпіаду. Вона їде і буде презентувати. Хлопчик, який працює з нею, він нормотипичний, в нього все гаразд. Тобто, я вважаю, що і фігурне катання – це мистецтво. Да? Щоб звичайно, все, так. То змінюється і світ, і мистецтво. Да, змінюємося ми, і змінюється все. Ну, сьогодні світ дуже такий, знаєте, він постійно змінюється, кожен час. Кожен тиждень. І це класно. А іноді бувають і такі прикрі випадки. Але позитиву більше. Позитиву все ж таки, переконані, що позитиву більше. Пані Лариса, ви тут сказали трошки вище перед тим, про театр, що якби я знала, я би не йшла, не працювала саме над такими виставами. З особливими людьми. Чому? Безумовно, що це і час, це і емоційні затрати. Так. Це все так. А що ще? Щоб ви знаєте, що могли додати?
коли я проводжу майстер-класи, і мене питають, який буде майстер-клас. Uh-huh. Я завжди кажу, і я не брешу. Я кажу, я не знаю, я піду під ваш, від ваших запитів. Коли ми почали створювати першу виставу, в мене були свої якісь, знаєте, такі схеми. Я буду uh-huh. робити так. Але коли все розпочалося, то ці схеми кудись пішли. Я була в розпачі, тому що потрібно було починати все з нуля. Але цей шлях, він є дуже цікавим. І цей шлях, знаєте, ну, це виход із тунелю такого. Тобто це тільки твій шлях, і ти це долаєш, і твої перемоги, вони для тебе ну такі класні, бо це ти зробила. І ти бачиш, як змінюються твої актори, це особливі актори і їх батьки, і кожен такий позитивний крок вперед, він дає тобі сили. Але якщо б ти знав, що це буде дуже складний шлях, то ти б не вирішив. А сьогодні я кажу, я дякую долі, що це було в моєму житті. Бо я це зробила, я для себе щось відкрила. Угу. І коли сьогодні я в період карантину я була дуже-дуже на великій серії вебінарів, і я бачу, що наша організація «Діалог», угу. ми робимо це ну, на декілька порядків краще, ніж ті, хто діляться своїм досвідом. Ти можеш порівняти вже. Так, я можу вже порівняти, і я пишаюсь своєю командою, я пишаюсь своєю організацією «Діалог», бо ми потужні, ми креативні, ми йдемо вперед, як той катамаран. І це нас нічого не зупинить. Ми будемо робити цю справу, бо я впевнена в тому, що ця справа потрібна. І у цієї справи... Ви бачите результат. Так, я бачу. Знову так, як змінюються батьки, змінюються так. діти. Можливо, клімат в родині вже інший стає. Ну, у людей є мета. Я йду на заняття, я повертаю заняття з цих занять, я несу з собою щось, я став актором, або я став митцем, або я став художником. Це такі моменти, які, ну, це є такі, знаєте, іскорки щастя. Да? От про те, що казала пані Тамара, зміни, агент змін. Так, ми вважаємо така, себе така робота, да, ми вважаємо себе агентами змін, але ці зміни і відбуваються не так зовсім, як би нам хотілося.